Коко знижки травня на ново пасит. 15 в аптеках. Подорожник, бам та ощад. Якщо ти спортсмен, що часто стоїть Бери норматрокс. Він порятує. Знищено порти навтобазу окупантів у генеральному штабі ЗСУ. Відзвітувались про чергову успішну атаку на ворожі об'єкти у Краснодарському краї РФ. Російські змі волають про масовану атаку БПЛА. Українські ж військові похизувались успішним застосуванням ракети власного виробництва. Куди саме поцілили ЗСУ? Що про це кажуть рашисти? Розповім за мить з вами новини. ТСНЮІ і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. В ніч проти 31 травня Збройні Сили України у співпраці з СБУ завдали масованого, а головне, комплексного удару по російській військовій логістиці у Краснодарському краї РФ за даними самих рашистів, вибухала у новоросійську. А найбільших руйнувань їм завдали у Тімрюкському районі О третій ночі. Про атаку повідомив губернатор краю Вініамін Кандратів. Серьезнее ситуация в Темрюкском районе. Там от воздушного удара пострадала инфраструктура нефтебазы. Повреждены и горят три цистерны с нефтепродуктами. Сейчас идет ликвидация возгорания. По моему поручению, на место происшествия выехал глава района Федор Мабинкову. Пожару присвоена высокая категория сложности. К сожалению, есть пострадавшие из числа сотрудников нефтебазы. Им оказывают медицинскую помощь. Остальні сотрудники евакуїровані. А ось і кадри палаючого НПЗ в Тімрюкському районі. Але це далеко не все у генштабі. Розкрили деталі. Черговий результат скоординованих дій сил оборони завдано влучних ударів по терміналах. У Краснодарському краї ударна група угрупування сили засобів військово-морських сил ЗС України уразила паромну переправу і нафтовий термінал порту Кавказ, що в Краснодарському краї РФ це сталося на початку доби 31 травня, наступної ночі після того, як сили оборони України влучними ударами вивели з ладу пароми Керченської паромної переправи на території окупованого українського Криму, які курсували до порту Кавказ. І використовувалися для військової логістики агресора. Ураження по нафтовому терміналу в районі порту Кавказ було завдано кількома ракетами українського виробництва з берегового ракетного комплексу Нептун. Результати об'єктивного контролю підтверджують вибухи у місцях прицілювання. Точність ураження цілий до розвідується. Військові повідомили, що били по рашистах не тільки БПЛА, але й ракетами, причому українського виробництва йдеться про славнозвісний Нептун, який свого часу потопив крейсер Москва. Тоді ця ракета могла бити лише по об'єктах морі для чого її винайшли. Але ще у березні 24-го року фахівці писали, що її глибоко модернізували. Тоді за її допомогою вдалося знищити російський великий десантний корабель Ольшанський. Перший аспект це дальність. Офіційно для Нептуна вона визначена у межах до 280 км, кілометрів, але її ледь-ледь вистачає для запуску ракети по прямій з берегових позицій без закладання можливостей для маневрування та обходу зон ППО. Але і це не головне, бо навіть офіційна назва ракети – П-360 Нептун має натякати. Хоча вже була неофіційна інформація, що її дальність було збільшено до 400 кілометрів. У мінобивстерев заявили, що сили ППО в ніч проти 31 травня, нібито знищили і перехопили над краснодарським краєм 5 протикарабельних ракет Нептун і 29 безпілотників. Отже, Україна ще раз продемонструвала її. ВПК зростає і еволюціонує. Тепер власні ракети не менш далекобійні за ті, що передає захід. Деталі крайнього удару за інформацію з власних джерел розповів журналіст Андрій Цаплієнко. У нас є додаткова інформація про знищення російської логістики на переправі Керч-Кавказ. Це була частина багатоденної операції, яку проводили сили оборони України спільно з СБУ. За попередню інформацією було завдано комплексного удару по підстанціях і мережах електропостачання, а також запасах світлих нафтопродуктів у Краснодарському краї РФ. Спочатку сили оборони завдали ракетного удару по двох паромах, які курсували до порту Кавказ і використовувалися для військової логістики агресора. Потім дрони СБУ уразили електропідстанції, що постачають електроенергію безпосередньо на кримський півострів та до акваторії Керченської протоки, включно з портами. Власне цієї ночі СБУ спільно з ВМС зсу завдали удару по перевалочній нафтобазі в морському порті Кавказ. Через неї світлі нафтопродукти йшли в Крим. Після ефективного відпрацювання спалахнула масштабна пожежа, яку було видно навіть із супутника. Тим часом расисти розповіли про деталі масованої атаки по Криму 29 травня. За словами нового міністра оборони Ревені Білоусова, ЗСУ били ракетами атаками С. А ціллю був Кримський міст. Буквально позавчора ночі була саме масірована атака 10 атакам самі на Кримський мост з підлітним временем менше двох хвилин. Всі ракети були збиті. У результаті вдалося спасти сотні життів. але Білоусов явно дещо не договорює. Адже внаслідок української атаки рашисти зазнали втрат. Знову ж таки били ЗСУ комплексно дронами, ракетами та морськими безекіпажними катерами. Останні знищили два російські катери класу Тунець. Сили оборони України успішно уразили паровну переправу російських окупантів у Криму. Сили оборони України завдали удару ракетами атаками С по Керченській промній переправі, яка активно використовувалася ворогом для забезпечення Свого угрупування військ у тимчасово окупованому Криму варто зазначити, що цей об'єкт прикривали. Сучасні російські засоби ППО панцер Тор Тріумф. Однак ракети, які стоять на озброєні з 90-х років минулого століття, успішно подолали новітній протиповітряний щит загарбників. В результаті ураження суттєвих пошкоджень зазнали два пароми, які здійснювали залізничні та автомобільні перевезення. Один із них сів на мілину. Чим заблокував функціонування всієї Керченської переправи завдяки вдалій бойовій роботі українських ракетчиків військову логістику окупантів на півострові суттєво підірвано. Судячи зі. Щільності атак та завзятості сил оборони Україна почала принаймні підготовку до повного знищення Кримського мосту. За даними військових, ворожа логістика там уже значно підірвана. Віримо, що та сама доля скоро спіткає і путінську мегаспоруду. Нагадаю, що у квітні 2024 року британське видання Guardian з посиланням на джерела в ГУР повідомило, що сили оборони планують знищити кримський міст. До липня 2024 року уже тоді за їхню інформацію цитую у Буданова було все необхідне для цього. Очевидно, що цьому сприятимуть і нещодавні успішні влучання по російських аеродромах у Криму, зокрема знищення найпередовіших російських ЗРК с 400 під Бельбеком та в Джанкої. Неспокійно расистами зараз, зранку 31 травня, невідомі добрі дрони знову завітали в Татарстан, чим неабияк переполохали переполахали місцевих, де так, що в аеропорту Казані оголосили план кавіора. Це відео можна дивитися вічно і обов'язково зі звуком. Є. Дрон, Дронлі. Один із безпілотників, схоже, таки збили. Відео опублікували місцеві. Але на цьому сюрпризи від ЗСУ точно не закінчуються. За даними видання The New York Times, Україна уже отримала зелене світло від США на Застосування їхньої зброї по РФ американські чиновники, нібито заявили, що все почнеться в найближчі години чи дні. Але звісно, є нюанс. Поки що цей дозвіл розповсюджується на удари по прикордонню, щоб полегшити ситуацію для ЗСУ на Харківщині. До речі, підтвердив цю інформацію і прес-секретар Зеленського Сергій Нікіфоров Тож далі буде. А як думаєте, ви чи правда зсу готується знищити кримські місти, коли святкуватимемо цю подію? Напишіть нам про це у коментарях. А також ставте лайки і підписуйтесь на канал. Спокійного вам дня і до зустрічі.